клініка мікрохірургії ока Medicus. Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 21 жовтня у народному календарі – Трофима та Пелагеї преподобних. Колись говорили, Трофим шубу лагодить, а Пелагея рукавиці шиє, адже до зими вже зовсім близько. А якою ж буде погода 21 жовтня, дізнаємося за мить. По області хмарна погода з проясненням, часом невеликі дощі, місцями з мокрим снігом. Вночі та вранці слабкий туман, вітер 9-14 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень 5-10. Місту хмарна погода з проясненнями, часом невеликі дощі, місцями з мокрим снігом. Вночі та вранці слабкий туман, вітер 9-14 метрів за секунду, поривчастий. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 7-9 тепла. В історії ж цей день запам'ятався тим, що 21 жовтня Христофор Колумб відкрив Америку, а також було здійснено перший політ над Еверестом на повітряній кулі. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. До зустрічі на ТВ4. Клініка мікрохірургії ока Medicus. Ми працюємо, щоб повернути вам зір.